Залишилось 5, 4, 3, 2, 1, 0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Що ж, друзі, чергові 60 секунд у вашому житті, які, можливо, його трішечки змінять, якщо ви самі вирішите. Ми з Елією підготували для вас трішечки порад, тому стартуємо прямо зараз. І так, перше, сформулюйте бачення життя. Чому ви тут і що подобається робити? Чого хочете навчитися і як хочете допомогти світу? Це, до речі, дуже корисно, тому що ти коли розумієш, що як ти хочеш допомогти світу, то ти хоча б не стаєш егоїстом, а не як допомогти собі, знаєш. Наступне. Усвідомити свою цінність. Її не потрібно доводити. Живіть та насолоджуйтеся життям. Класна, класна порада, насолоджуйтесь життям. Але кожного дня я б додала. А вона, знаєш, вона трішечки небезпечна, тільки тому що можна наскільки, знаєш, захопитися... забути, що ти живеш в реальному світі. Так, насолодитися так життям, що забути, що навколо тебе ще є інші люди. Тут є небезпека, будьте обережні. Йдемо далі. Ніколи не пізно змінити погляди і стати тим, ким ви хотіли бути. О, це як я розказував про те, як я став радіоведучим. Як навіть 60 років. Хто там відкрив цей KFC? Да. Я теж не знаю його прізвище, не переживаю. Ну, ви зрозуміли. Діліться знаннями з оточуючими. Ми можемо багато чому навчитися один від одного. Це справді класно узнавати від людей, других опит, яким вони можуть поділитися. Да, це, знаєш, я завжди, верніше, не завжди, тільки нещодавно зрозумів, як класно спілкуватися з людьми, які, наприклад, багато подорожують. Тому що після спілкування з ними самому хочеться подорожувати. Mm-hmm. Так, ідемо далі. Любіть і приймайте себе без умов. Не чекайте моменту, коли станете струмкішим, успішнішим. Почніть прямо зараз. Розмовляйте з собою як з другом, а не як з ворогом. Головне, щоб голоси не почали соритися в тебе в голові. І головне, щоб не говорити з собою в метро. В голос. Так. Складіть список своїх інтересів, захоплень і радощів. Виділяйте час для них, як для роботи вдома або походу за продуктами. Mm-hmm. Це класно. Ми знаємо, що нам треба робити, щоб бути щасливими, але дуже часто не виділяємо просто час. Це просто золота, знаєш, золоті граблі, на які наступають абсолютно всі. Намагайтеся прощати себе та інших. Відпускайте минуле. Ось це, до речі, найсерйозніша порада. Чому? Тому що пробачати можна сказати людині вибач, а воно, знаєш, залишиться десь всередині. Тому, друзі, працюйте над цим, тому що вам же ж від того буде гірше. От. Навпаки, вам буде краще, якщо ви будете працювати над цим. Так, да, ну якщо будете працювати, буде краще. Якщо будете носити в собі, буде гірше. Я про це мав на увазі. І сподіваюся, що хоча б одна з наших сьогоднішніх порад була вам, хотів сказати, до смаку. Це, мабуть, через те, що я напоснів. Якраз просто була вам по справі, і ви зможете її вже сьогодні почати втілювати в вашому житті.